Сергій Бондар вже майже 30 років допомагає лаврівським лікарям діставатися до пацієнтів. Це село неподалік Луцька. Водій розповідає, за роки роботи доводилося працювати з різним транспортом. Почав роботу на старій таблетці, як в народі кажуть. Потім працював на волинянці. Потім отримав нову таблетку. Потім отримав ще таблетку. І вже зараз працюю на «Жигульові». Автомобіль, каже, непоганий, втім для сільських доріг такої потужності мало. Та й випадки трапляються різні, адже сімейний лікар їздить на виклики не лише планово, а й на невідкладну допомогу. У нас трошки проблеми з дорогами, село розкидане, так що не завжди можемо доїхати вчасно і куди треба. Вона дуже часто ламалася, приходилося її ремонтувати. Це, звісно, тягнуло за собою якісь додаткові фінансові витрати. Це по-перше. По-друге, що відкладалися деякі такі послуги, що ми могли їх виконати, а в день не було машини. Днями лаврівській амбулаторії пощастило отримати новенький Рено Дастер. Він слугуватиме оперативному доїзду лікарів до пацієнтів. Сподіваємося, що буде все добре і зможемо частіше виконувати вчасно свою роботу, приїжджати швидше на виклики, якщо буде така потреба, якщо якийсь невідкладний стан. І сподіваємося, що наша робота буде більш продуктивною в такому плані. Не може натішитися новеньким позашляховиком і водій, хоча вже зараз за кермо сісти не може, адже треба дооформити усі документи. Тому ще пару днів возитиме лікарів старим «Жигулем». Висока, проходимість краща, ну все краще. Салон, рульове легко, задоволений. Це один із 7 автомобілів, які придбали в рамках співпраці зі Світовим банком на умовах співфінансування. Таку підмогу відправили ще медикам в Луцький, Горохівський, Торійський райони та у Нововолинськ. Щодо Лаврова, то новий Дастер невдовзі підвозитиме лікарів до оновленої амбулаторії. Адже у селі якраз триває капітальна реконструкція колишнього приміщення. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.